На Черкащині сьогодні в останню путь проводжали героїв. П'ятеро прикордонників Оршанецького навчального центру загинули у Маріуполі 14 червня. Їхня колона потрапила у засідку терористів. Прошу встановити, пане Загідне, хвилину мовчання. Черкаські прикордонники уже лобі за побратимами, які загинули 14 червня в Маріуполі. На плацу Оршанецького навчального центру яблуку ніде впасти. Попрощатися з героями люди приїхали звідусіль. Три місяці тому звідси проводжали на завдання наших бійців. Сьогодні їхня остання путь. Тож сліз не стримують навіть бувалі армійці. Я працював, служив тут. Гречаний був, Володя, в мене солдат. Вибачте. Дуже хороші хлопці. Я їх всіх знав. От лейтенанта, майори всіх. Ми служили в місті. Вони їхали на заставу, там можна об'їхати, було цей город. А їх туди спеціально послали. Хто послав, я не знаю. 14 червня колона військовослужбовців їхала на зміну прикордонникам, які довго були на передовій. У Маріуполі на мосту потрапили у засідку терористів. Колону спочатку тричі атакували з гранатометів, потім українців жорстоко розстріляли снайпери. П'ятеро прикордонників загинуло, сім поранено. Це була засідка і таке враження, що їх чекали, тому що дуже грамотно було вистроєно. Вибрано місце для засідки і було вибрані позиції для снайперів. Колона дійшла ціною їх життя. Серед загиблих два офіцери – майори Віталій Вінніченко та Микола Зайцев, прапорщик Володимир Гречаний, старшина Сергій Єпіфанов і цивільний водій Олександр Островський. Вони з різних куточків України, але служили в Оршанецькому навчальному центрі. Він був водієм МАЗа, він любив свою батьківщину, він був готовий віддати за неї життя. Він був дійсно героєм, для нас теж лишається героєм. Після прощання тіла загиблих рідні відвезли на батьківщину, аби там поховати. На Черкащині героїв посмертно нагородили відзнаками за заслуги та ініціюватимуть, аби місцева влада перейменувала вулиці Черкас на честь полеглих за батьківщину прикордонників. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.